Жоден інший російський письменник так не розколював українське суспільство, як це досі робить Михаїл Булгаков, безперечний україножер. Міністр культури Олександр Ткаченко називає його не менше як генієм. Міністр освіти Сергій Шкарлет таки протягнув його до шкільної програми, так що від сьогодні українські школярі вимушені обов'язково вивчати його твори. І водночас найвідоміші українські науковці називають Булгакова відвертим російським імперцем та українофобом. За що ж одні так люблять, а інші так люто ненавидять Булгакова, і хто з них правий? А також, чи справді Булгаков співав оду Сталіну та вбив українського полковника? Дізнавайтеся у цьому сюжеті. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколокультурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Одразу раджу підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили. Ну і пишіть, чи читали ви творчість Булгакова і які у вас враження? Ім'я Михаїла Булгакова, схоже, відоме кожному українцю. Славетний син величного Києва, автор Білої гвардії, Собачого серця та Майстра і Маргарити, мученик, який постраждав від рук Сталіна. Такий образ йому створила в суспільній уяві російська пропаганда, яка добряче потопталася і по українських умах. Однак попри те, що Булгаков народився в Києві, єдиний його зв'язок з Україною – це щира ненависть та зневага до будь-якого українського контексту. Ідея української державної самостійності була Булгакову чужою і неприйнятною. Культуролог Радко Мокрик стверджує – під час громадянської війни Булгаков та його оточення стає на бік Білої царської Росії. Хвиля українського націоналізму, яка прокотилася в ті роки Києвом, в Булгакових викликала у кращому разі іронію. І цю отруйну іронію Булгаков втілив у своєму єдиному великому київському тексті – романі «Біла гвардія». Один із центральних персонажів роману – Алексей Турбін, якого лінгвіст Борис Гаспаров вважає альтер-его Булгакова, називає українську мову мерзенною і тут же стверджує, що її не існує, а козацькі зачіски оселедці порівнює з хвостами на головах. Але це є ще дрібниці. Віра Агеєва у своїй праці «За лаштунками імперії», яку я люто рекомендую до прочитання, пише: у концепції Білої гвардії виглядає так, що українці живуть лише в селах, ніяких культурних і політичних амбіцій у них просто бути не може. Серед інших неприйнятних для автора Білої гвардії новацій – мовні. Українська для героїв Білої гвардії – це наречія плебсу, недолугий суржик, що ним послуговуються куховарки і вантажники на Подолі. 1926 року у МХАТі поставили булгаківську п'єсу «Дні Турбіних» за романом «Біла гвардія», і вона страшенно сподобалася Сталіну. Не викликає сумніву, що його захопив, зокрема, відвертий антиукраїнський пафос твору, який цілком відповідав шовіністичній концепції єдиного і неділімого Радянського Союзу під проводом найславетнішого російського народу. Сталін це оцінив. До речі, одним із останніх творів, написаних Булгаковим, стала п'єса «Батум», головний персонаж якої – молодий Йосип Сталін. П'єса відвертово звеличує кривавого вождя. Булгаков улесливо прославляє його гострий розум та лідерські якості. От вам і антирадянщик, якого малюють з Булгакова. Тож маємо іще один епізод, у якому українофоб оспівує україножера. Булгаков настільки люто ненавидів українську державність, що навіть дезертирував з армії Петлюри, до якої був мобілізований у лютому 1919 року. Провівши у ній всього одну ніч, він повернувся додому в жахливому стресі та хворів декілька днів. А за кілька років написав явно автобіографічне оповідання «Я убив», яке професорка Віра Агеєва саркастично називає прикладом гуманістичної літератури. От у Булгакова є оповідання, за яке його просто треба викинути з будь-яких списків. Там оповідачем є лікар, Булгаков сам лікар, і він розповідає з гордістю, як він так ненавидів пораненого петлюрівця, якого треба було лікувати, що він його пристрелив. Нормально, гуманістична, велика. Таким чином Булгаков проголошує українців недолюдками, хоча насправді виказує власну нелюдську сутність.
Адже лікар, який сам убиває пацієнта, зневажує свою ідентичність, закони професійної етики, які для нього понад усе. А може цим оповіданням, цією своєю позицією Булгаков приховує власний злочин, реальний або як мінімум символічний, вбивство або принаймні дезертирство як акт убивства свого зв'язку з незалежною Україною. Щира ненависть Булгакова до українства не обмежується цим оповіданням чи Білою гвардією. Письменник дегуманізує українців і в новелі «Таємному другу», і в оповіданні «Наліт». Тобто його антиукраїнська позиція незмінна і послідовна, зовсім як намагання Ткаченка та Шкарлета нав'язати Україні Булгакова як нашого геніального співвітчизника. Тож попри всю очевидність булгаківського українажерства, його таки вдалося протягнути до шкільної програми. Українські діти знову мусять вивчати творчість шовініста, який заперечував саме існування української мови та державності. Цікаво, що ви про це думаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, хочу щиро подякувати нашим патронам і тим, чиї імена ви зараз бачите на екрані, і багатьом іншим, а також благодійникам, які донатять на картки, які залишаю в описі. Це відео і цей канал існують завдяки вам. Дякую, що допомагаєте розвивати український YouTube. Приєднатися до цього чудового товариства можна за координатами в описі відео. До речі, свіжа новина щодо спадку Булгакова особисто мене потішила. Спілка письменників України ініціювала дискусію про закриття в Києві музею Михаїла Булгакова. Замість нього пропонується створити музей видатного українського композитора Олександра Кошиця, який мешкав у тому будинку до 1906 року. Як вам така ініціатива? Пишіть у коментарі.